З якими типами супергетеродинів ви знайомі? Що ви про них знаєте? В цьому відео розповім про одну забуту концепцію супергетеродина, яка на початку 30-х років була досить популярною. В попередньому відео я обіцяв розпочати нову серію оповідей про ранні американські супергетеродини початку 30-х років і порівняти їхню схемотехніку, дизайн та загальну концепцію з європейськими. Але тут з'ясувалось, що не зовсім розкрита тема різноманітності європейських суперів того ж періоду. Не розглядались супери виробництва багатьох знакових на той час брендів з Німеччини і Великої Британії. Тож виправляю свою помилку. Сьогодні огляд дуже нетипового бюджетного 4-лампового супера моделі 36WL від корпорації Siemens. Одного з трьох відділень великої німецької трійки корпоративного об'єднання Siemens AEG Telefunken. Якщо ви хочете знайти більш контроверсійну схему з великою кількістю протиріч, то вам навряд чи вдасться знайти щось більш оригінальне, ніж радіоприймач Siemens цієї моделі, або їхніх рідних братів-близнюків з відділення AEG чи Telefunken. Посудіть самі. З типовим супером інших виробників цієї моделі поєднує тільки наявність частотоперетворювального каскаду та вихідного каскаду звукового підсилювача. Зате ви тут не знайдете традиційного підсилювача проміжної частини, детектора і навіть вхідного каскаду звукового підсилювача. А як же можна без них обійтись, запитаєте ви? Та дуже просто. Використавши замість цих трьох каскадів всього один, і ім'я йому регенератор. Так. Це той самий генератор, добре знайомий нам тип підсилювального детекторного каскаду, який був єдиним доступним схемотехнічним рішенням для простих і дешевих радіоприймачів у 20-ті і на початку 30-х років. Ця різниця від роботи в приймачах типу регенератор тільки в тому, що в даній функції підсилювача проміжної частини регенеративний каскад налаштовується на фіксовану частоту. В даному випадку 232 кГц при роботі на середніх хвилях і 500 кГц при роботі на довгих хвилях. А регулятором глибини позитивного зворотнього зв'язку встановлюється фіксований необхідний нам коефіцієнт підсилення, достатній для забезпечення необхідної чутливості при стабільній роботі каскаду без свистів і спотворень. Це просто, дешево і доволі надійно. Мінус 1-2 радіолампи в конструкції. А взагалі-то тут всього 4 радіолампи. Одна радіолампа типу RENS 1264 перетворювачі частоти. Ще одна така ж сама вже у згаданому нами каскаді регенератора. RENS 1374D у вихідному каскаді і випрямляч на RCN 1064. Через нестабільну роботу регенеративного каскаду в якості підсилювача проміжної частоти в радіоприймачах такого типу практично неможливий прийом радіостанції на коротких хвилях. Тому в цьому радіо є тільки два діапазони – середні та довгі хвилі. Ще одна особливість цього приймача – на шкалі бачимо розподіл частот і назв радіостанцій в країнах і регіонах Європи. Що це? Необхідність реакції на запит ринку через експорт приймачів цієї моделі по всіх країнах Європи чи попередження від власного уряду про небажаний список радіостанцій недружніх до Німеччини країн. Від уряду, який в 1933 році саме прийшов до влади в Німеччині. Зараз ми можемо тільки здогадуватись і пропонувати свої версії, часом конспіративні. Декілька слів про дизайн. Зовні стильний і з обробкою красивим оріховим шпоном. Але, що мене завжди дивувало в німецькому радіо, так це економія на матеріалах. Настільки тонкої фанери точною всього 4 або 5 мм ви не знайдете більше в радіоприймачах жодних інших країн світу. При цьому сам корпус є досить міцним. Дивовижно. На завершення цього короткого огляду можна було би сказати традиційне
що все геніальне просто. Але не все так просто і безхмарно при використанні цього типу супергетеродинів в реальній експлуатації. В моєму випадку несподівано виявилось, що мій Siemens, який я власноручно відремонтував і налаштував 5 років тому, який тоді чудово працював, зараз на момент створення цього відео несподівано категорично відмовився стабільно працювати і, окрім свисту, не захотів зловити жодну радіостанцію. Тож, сорі, сьогодні демонстрації його чудового прийому не буде. Бо нам, на жаль, сьогодні нема чим показуватись. Але ми виправимось і незабаром знімемо ще одне відео з цим радіо. Отже, до наступної зустрічі через тиждень. Планую створити відео про ще один дуже цікавий супергетеродин. Англійський Marconi 1933 року. Якщо відео сподобалось, то коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь. До зустрічі!